овочі та фрукти, засоби особистої гігієни, предмети одягу та взуття. Все це та інше поступово збирають криворізькі волонтери. Подальшому планують передати все зібране внутрішньо переміщеним особам, які приїхали до Кривого Рогу на потреби армійців та тероборони, а також мають намір відправити гуманітарний вантаж до Харкова. Крупи, макарони, средства гігієни, памперси для діток, питання теж для діток. Хто що може приносити, у нас є списки, ми вилажуємо как бы, то, що потрібно. Діткам одежду принесли, ребятам принесли бритви, пену для бриття. А ми будемо потім передавати вже тих, хто возять на Харків, ребята, і ті, які ЗСУ передають. Теж будемо передавати. А облаштували імпровізований пункт збору в одному з бомбосховищ, які розташовані в районі Юності, що в Саксаганському районі. В разі сирени повітряної тривоги та виникнення реальної загрози ворожої атаки, тут одночасно зможуть розміститись декілька сотень криворіжців. Загальна площа цього бомбосховища складає більше 600 квадратних метрів, а знайти тут тимчасовий прихисток можуть до 300 чоловік. У усіх кімнатах створений максимально можливий для цих умов комфорт. А раніше це приміщення було геть захаращеним та засміченим. Допомагали в цьому з десяток активних людей. Криворіжці буквально за два тижні змогли максимально позбутися всього, що тут накопичувалось протягом десятиліть. Результатом задоволені. На самом деле було дуже тяжело. Ми буквально, наверное, неділі за півтори, за дві навели этот порядок весь. Мусора тут було, тут все, що угодно було. Тут і наркомани тусили нормально. Вот, то есть и шприцы были тут, и так, в принципе, разного мусора было очень много. Вот, ну, привели в порядок, вот поставили лавочки, сами позбивали, сделали лежаки такие для людей. Сделали кухню, там у нас небольшая такая, тоже можно было маленьким деткам приготовить. Поїсть. Якщо ви теж хочете долучитись до збору гуманітарного вантажу для армійців, внутрішньо переміщених осіб та для мешканців Харкова, дізнатися цю необхідну інформацію ви можете за номером телефону, який ви бачите на своїх екранах. Також за бажанням можете зробити переказ на банківську картку. Олександр Фефілатів, Андрій Яковлєв, Перший міський.